Баба Вера опять с вами. Сегодня вот предлагаю, не я предлагаю, а Иван Александрович меня попросил. Да. Иван Александрович, большой вам привет, и я исполняю ваше желание. У четкого пацы вышла пародия. Между прочим, что-то я давно не слышала. Не слушала и не слышала. Тем более, четкий паца выпустил пародию на песню «Ты горишь, как огонь» Слава Марлоу. Я, конечно, удивлена, но это сейчас песня так, это «Ты горишь, как огонь», и у меня он просит, я уже посмотрела ее, сделала реакцию. Но просьбы идут и идут, они не смотрят, что я сняла, они смотрят это. Вот захотелось, а сразу пишут, где пародия. Где реакция? Реакция уже на канале. Так что давайте послушаем, что за пародию они сделали. Поехали! Вона прибацнута, її вся школа в нас боїться, її усі ненавидять. Вона моя математичка, Волдеморт у Гаррі Поттері, Гітлер у історії, а у нас у школі є Тетяна Анатоліївна. Вийди не гарно і зайди нормально. Ну, Тетяна Анатоліївна. В нашій історії, але не порівнять їх всіх з Тетяною Анатоліївною. Замовчи, намочи. Ну, Тетяна Анатоліївна, замучили наукою, рівняннями та інтегралами. Готов зламати руку я, щоб не робити домашку з алгебри. Вона завжди невдоволена, їй усе дозволено. Тетяна Анатоліївна і знука – це синоніми. Як змія? Директор Ваня. Ця Тетяна Анатоліївна. І хоч усім відомо нам, це протирічить формулам. Помножить вас на ноль, Тетяна Анатоліївна. Двійки ця сучка, не олівцем, а одразу ручкою, принижувати нас її ціль. Ви всі ніхто, ви просто пиль. Після перерви в нас контрольна на тему бісектрис. Ну, Тетяна Анатоліївна, ви не попереджали. Сюрприз! І у кожній школі від Харкова до Львова є завжди своя Тетяна Анатоліївна. Вона, повірте, гірше, ніж Гітлер. Ця Тетяна Анатоліївна місце в пеклі безумовно, не неї заброньовано. Welcome to the hell, Тетяна Анатоліївна. Всіх діста лаву нам. Ця Тетяна Анатоліївна, Волдеморт у Гаррі Поттері, Гітлер у історії, а у нас у школі є Тетяна Анатоліївна. Хочу піпі. Ну, Тетяна Анатоліївна. Багато різних злодіїв було в нашій історії, але не порівнять їх всіх з Тетяною Анатоліївною. Всіх діста лаву нам. Ця Тетяна Анатоліївна. Здрасте. Ой, боже. Жіночка, акуратней. О, а що ви тут робите? Серіал дивлюсь. До речі, дякую за... за виконаний телефончик з вікна. Серіал? Ага, дуже смішний, ржу як коняк. А ще там в кожній серії захована отака коробка.
І якщо вказати під цією серією тайм-код, де є ця коробка, і який подарунок в ній лежить, то можна його виграти. Даю підказку. В першій серії в коробці iPhone. Так що швидко натискай сюди і бери участь в конкурсі. Алгебра. П'ята за сьогодні. Туалетне бумаги мало не буває. Живем. Как это так? Поиздевались так на учительницей. Я прям в шоке. В шоке. Да разве ж можно так? Она старается, старается. Или это я старею? Я не пойму. Но мне ее жалко. Я заметила, что четкий паца стал больше использовать школьников в своих пародиях. О, а шут мне больше нравился. Хотя я его тут голос слышала, вставляли. Но этот, не мучьте школьников, пускай учатся. Хотя я могу и согласиться, есть такие учителя, встречаются. Такие и у меня были. Знаете, и что-то о них дольше помнишь, чем о хороших. Знаете, есть такие, даже не заметил. А этих помнить долго будешь. Ну, я ж до сих пор помню. Хотя помню и других. Есть были очень хорошие. И мы были в таких отношениях. Они до сих пор через знакомых передают мне приветы. Мы так хорошо общались. Все было прям шикарно. О. Так что, ребята, поехали дальше. Давайте не останавливаться. Или, может, я что-то пропустила. Вроде слежу за вашим творчеством. Короче, не филоньте. Работайте сами. Не заставляйте трудиться детвору. Это наказуемо. Выпускайте сами побольше роликов. Мы ждем. Так что, пока-пока. До новых встреч. Баба Вера, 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 баба Вера.